В експозиції виставки близько 50 чорно-білих фотографій. Василь Бурма розповідає, їх зробив на початку 60-х років, коли переїхав до Тернополя. Це територіальний майдан і ялинка новорічна. А тут вхід на сквер Чорновола. Оцих ялинок вже давно немає. Вже на їх місці одна тільки смирічка залишилася. Тодося станція рятування на воді. Як мене питають, ніхто її не пам'ятає. Є адреса, де вона була, надставна церква Майорець ззаді. І тут же був у нас, в'язали щовни, а там під замком був пляж, пісочок. Тут за мінімальну ціну брав човен і плив собі далі. Щоб зробити ці світлини, витрачав близько 2 годин, пригадує Василь Бурма. Я з собою возив 3 фотоапарати, масу освітлювальної апаратури, нагружався, бо обов'язково десь на зйомці десь якийсь один фотоапарат поламається. Тому я брав з собою запас. Тоді техніка була дуже на низькому рівні. Серед представлених на виставці фоторобіт є портрети. Василь Бурма каже, фотографував усіх – від безхатьків до президентів України. Якщо я бачу якийсь характер чи по світлу хороший, що там є безпосередність, то я одразу натискаю на кнопку. А от Кенс, генерал Хорунжий, ви пам'ятаєте, він на всіх збіговись, як на всіх нарадах приходив з шаблею від діда. У нього дід був козак. А от бомж. Його називали всі Андрій з вещами. А це теж його знахпані ходила, як тільки було побачить мене, матюкається. Ті журналісти. Пані Альбіна, царство її небесне. А от вам президентський ряд. А над ними дід Майдан. Іван Мандрик, який сидів на Майданах, тут в Тернополі палив оті бочки з цим і вже пішов у засвіти. На виставку прийшов колега Василя Бурми, журналіст Михайло Онисків. Чоловік каже, пропрацював з ним в одному виданні понад 50 років. Він робить такі незвичайні фотографії. Портрети його виражають тим, що він бачить людину зсередини. Василь Бурма каже, загалом його виставку сьогодні відвідали близько 100 тернополян. Серед них Богдан Новосядлий. Його фотокартини, так можна назвати, вони вражають реалістичністю і творчим підходом. Скажімо, навіть звичайно в будь-якому фотокартині він бачить те, чого не бачать інші. Скажімо, подивимось, приміром, на його замки Тернопілля, як він майстерно всі ці об'єкти висвітлює. І через фото людей, там ми бачимо не просто людину, ми бачимо характер, імпульсивність, я б його назвав моральний авторитет фотожурналістиці. В обласному краєзнавчому музеї фотовиставка триватиме до 20 червня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.